Автотранспорт притули Сергія Дмитровича. Коротко про знаменитість. Сергій притула, автор і співпродюсер народного скетч-шоу Файна україна екс ведучий ранкового шоу, Підйом і талант шоу Україна сльозам не вірить на новому каналі. Ведучий педан притула шоу постшоу Пристрасті за ревізором та Хто зверху. У 2015 році вдруге одружився з Катериною Сопельник. Через кілька років у них народилася дочка Соломія. У травні 2021 року він став батьком дівчинки Стефанії. Зазначимо, що у Притули є 12-річний син Дмитро від першого шлюбу з Юлією Андрійчук. Mercedes-Benz GLE 404 Matic 2017 року, колір Чорний, дата реєстрації, 30 травня 2017 року, об'єм двигуна 2996. Відомий український комік, актор і ведучий Сергій Притула покрасувався перед шанувальниками шикарним автомобілем. Вартість машини становить понад мільйон гривень. Відповідне фото притула опублікував на особистій сторінці в інстаграм. Він написав, що за останні три доби проїхав дев'ять міст. Ось з моїм меркуциком прізвисько, яке дав ведучий своїй машині, катнули по маршруту Львів Івано-Франківськ, Коломиє Чернівці Кам'янець-Подільський Хмельницький Тернопіль Рівне Луцьк, написав Сергій Притула. На знімку він позує біля свого автомобіля Mercedes Benz GL 400 на заправці. Притула одягнений в повсякденний одяг, чорно-білу тільняшку, джинси, шкіряну куртку та кросівки. У своїх руках він тримає стакан з кавою. Зазначимо, що свою першу машину він придбав ще у 2012 році, тоді телеведучий став власником Range Rover. Але незабаром продав її і купив нову Mercedes-Benz GL400. У першого автомобіля було прізвисько Медведик. У коментарях під постом шанувальники залишили різні коментарі. Рендж був крутіше, будь обережний, і ось так хтось запросто може зустріти Сергія притулу щасливих тобі доріг, ого, викрутий, прекрасний Мерседес пишуть люди. У притулище був Range Rover Supercharged з 2005 до 2009 року, Сергій примудрився відірвати бампер свого Range Rover першого ж дня, як купив машину. Сергій притула, я ніколи не боявся сідати за кермо. Може, тому що водити навчився зарано. У старших класах вивчав автосправу, їздив на старому газоні, де потрібен був подвійний вичавлювання щеплення, щоб переключити передачу. А права на керування вантажним автомобілем отримав у 16 років. Коли настав час здавати на права на легкове авто, я вже добре знав правила дорожнього руху, тим паче, що часто доводилося водити батьківські «Жигулі» і Волгу тож іспит складав по чесному і отримав права з першого разу. Зізнаюся, не бачу сенсу за це платити закони фізики хабарів не беруть так само, як і дорога. З машиною визначився не одразу. У мене було багато порадників, які, чесно кажучи, трохи втомили своїми аргументами на користь конкретної моделі. Тому, вислухавши їхні аргументи, вирішив прислухатися до власного серця. У пошуках свого авто об'їздив багато автосалонів, поки не побачив в одному з них рендж ровер, він стояв з сумними фарами і, як мені здалося, давно мене чекав. Звісно, у великому місті така габаритна машина не дуже зручна. Я довго не міг звикнути до того, що на парковці їй потрібне багато місця. Але моє життя зосереджене не лише у Києві, я часто буваю у мами в Тернополі, їжджу у відрядження Україною, а в деяких населених пунктах доріг взагалі немає, тому мені було необхідне надійне та безпечне авто, яке пройшло будь яким бездоріжжям. До того ж, моя машина має представницький вигляд, що теж приємно, і в неї можна багато всього завантажити. Щоправда, поки, крім музичних дисків та документів у багажнику, вожу лише ковдру з подушкою, зі мною часто їздить син і в дорозі може заснути. А, звичайно, беру невеликий запас води. На щастя, класичної ситуації, коли плутають педалі газу та гальма, у мене не було, я ж не блондинка. Але через три з половиною години після того, як уперше сів за кермо власного авто, примудрився під час розвороту відірвати бампер, не помітив металеву огорожу, яку прикривав кущ. Неприємно, звісно, проте я особливо не переживав. Що поробиш, буває, до того ж машину застраховано. Отже, єдине, що мене хвилювало, скільки часу піде на її ремонт. З іншого боку, навіть добре, що я отримав такий урок першого дня, це змусило мене бути обережнішим. Хоча, в принципі, на дорозі ніколи не лихачу. Якщо їду туди, де не дуже орієнтуюся на місцевості, виїжджаю заздалегідь. Даю собі запас часу на випадок, якщо раптом заплутаюся і не одразу знайду дорогу. Хоча іноді, звісно, проколи трапляються, нещодавно їхав із Чернівців, був у відрядженні, вже під Києвом у міській зоні не зменшив швидкість. Летів, як той кінь до своєї стайні, сміється. Тут мене даєшники і підголили. Куди подітися? Заплатив штраф 300 гривень і живу тепер із чистою совістю. До речі, хабар правоохоронцям давав лише один раз. Звичайно, це заощадило мені багато часу, але морального задоволення від цього я не отримав. Тепер плачу лише через касу. А нещодавно їздив у справах на Буковину, жив у готелі, розташованому у парковій зоні. Повернувшись до Києва, заїхав на СТО, треба було дещо перевірити. Хлопці зняли піддон двигуна і виявили там склад, білочка наносила лісових горіхів. Тепер мучаюся докорами совісті через те, що вкрав її запаси. Сподіваюся, що білка на мене зла не тримає. Peugeot Boxer 230 l 2008 року, колір Білий, дата реєстрації, 5 серпня 2020 року, об'єм двигуна 2999.